Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас гудзикове відео. Так, розпочнемо з подарунків. Ось такі скляні гудзики з ручною підмальовкою я отримала від пані Наталі в подарунок. Від пані Наталі з Києва, тому що сьогодні ще буде згадуватись пані Наталя, чомусь дівчата, які мені допомагають, Наталі. Ну, так вийшло. От, я їй дуже-дуже вдячна, бо вона сама трошки не зрозуміла. Щось камера, не, ну, щось світло, дуже сонячно. Да, я вже зрозуміла, що вночі відео знімати простіше. Камера краще фокусується, так, але сьогодні ранок, і я знімаю вам зранку. Так, вона сама не дуже зрозуміла, які гудзики мені подарувала, поки, мабуть, не побачила мою реакцію. Пані Наталя, я вам дуже-дуже вдячна, насправді. От бачите, трапляються і у нас такі гудзики, але ну, я не маю можливості на нашій барахолці, ні, якщо чесно, на нашій барахолці я також придбала. Придбала. Я вам буду показувати, як я вам покажу, який гудзик я придбала на нашій барахолці. От все інше на інтернет-площадках. Тож, пані Наталя, я вам дуже-дуже вдячна. Ще раз показую для тих, хто не дуже розуміється, де пластик, а де скло. Ось така ніжка – це здебільшого скляні гудзики. Це молочне скло. Ось, бачите? І це ручна розфарбовка. Красені, неймовірні, рідкісні, пані Наталя, я вам дуже-дуже вдячна. І це послугувало нагодою показати вам всі гудзики, які в мене є з ручною розфарбовкою. Давайте швиденько подивимось. Ось скільки, бачите? Я вам зараз їх покажу. Так, ну, чесно вам скажу, два гудзики є такі, що я точно знаю, що вони існують в кольорі. А в мене такі були в сріблі, в золоті, тобто в фарбі, потерті до того. І я їх, так, бачите, відреставрувала, пофарбувала сама. Ось оці квіти точно є, білі гудзики з кольоровими квітами. В мене є тільки темний. От, і я його розфарбувала сама. Розфарбувала і любуюсь. Ну, це, знаєте, так, як посилання в космос. Можливо, воно притягне справді чехословацький гудзик з заводською розмальовкою. І ось такий гудзик. Колись я його отримала в подарунок від Світлани Малевської. І один розфарбувала також, тому що отут це оригінальний. Він є білий, от саме в такій розфарбовці. Зелений з червоним. Ну, дуже ж гарні. Я розумію, що в мене дуже-дуже мало шансів самій придбати гудзик в кольоровому розмалюванні, тому я його розмалювала сама. Сподіваюся, ви мене зрозумієте. Так, перепрошую, постараюсь вам швиденько. Так, далі. Оце також ручна розмальовка, чехословаччина. Ось такі. Яблуко і груша. Ось, бачите? Вони такі рельєфні і отак вручну підмальовані. Буду вам скрізь показувати ніжку, щоб ви вже орієнтувались, бо я вже зрозуміла, що деякі з моїх підписників, дивлячись на мене, почали колекціонувати гудзики. Мені дуже приємно. Да, в мене є нарешті коліжанки, з якими я можу обмінюватись гудзиками або фотографіями нових гудзиків в колекції. Ось такий гудзик, метелик. Він трошки потертий, але це я також обмінювалася з пані Алою. От, мені дуже-дуже приємно. Так, і от дивлячись на цей гудзик, я зрозуміла, що я не взяла той гудзик, на який міняла. Зараз, мабуть, зупиню, піду його візьму. І так, я принесла. Цей гудзик я міняла на ось таких слоненят. Ну, тут, можливо, саме слоненятко і аерографія, а очки і ніжки підмальовані вручну. Ось, бачите? І то чехословаччина. Ось таких маю.
Покажу вам ще звіра. Якщо ви знаєте, скажіть мені, це також маленький гудзик. Ну, це серія дитяча, можливо. Не буду споряти, дорослі чи дитячі. От що це за звір? Можливо, це єнот? Воно таке ж дрібне, от спробуйте його розмалювати. От бачите, на хвості такі наче полоски. Тому я вирішила, що це такий єнот. Також скляний гудзик, така ніжечка. Далі ось такий метелик. Тут повністю ручна розмальовка. І хочу вам сказати, що думаю, що це жіночі. До сукні або до блузки. Думаю, не думаю, що це дитячі. Як і великий метелик, до речі. Тому що я бачила в інтернеті фотографію, як завжди, якщо знайду, прикріплю. Там серія чехословацьких гудзиків дорослих жіночих. І там є гудзики з зображеннями тварин. От, це нагода показати вам, що це не дитячі гудзики. Далі, мабуть, оцей. Ну, це таке щось по типу трафарету нанесене. От, ось такий скляний гудзик. Також Чехословаччина або Європа, не Радянський Союз. Тому що Радянський Союз, у них була аерографія і все. Далі, ось цей гудзик. Це Чехословаччина по ніжці. Це десь початок 70-х років. Оцей я придбала на нашій барахолці. Була так здивована і була дуже-дуже задоволена. Далі. І оцей. І оці два гудзика з ручною розмальовкою я придбала на нашій барахолці. Ну, насправді їх не два, а по два. Мені більше в колекцію не треба. І хочу сказати чесно, якби було їх більше, я би їх забрала. Але і грибочків було два, і ось таким орнаментом було також два. Другий трошки більш потертий. Але ну, не можна лишати такі гудзики, це дуже рідкісні. Такі в мене також є десь серія таких гудзиків, якщо знайду, також прикріплю вам фото. Сподіваюсь, я вас не дуже затримую. Ось такий тюльпан. Такий тюльпан є синій, це моя мрія. От, сподіваємось, що воно колись, коли-небудь притягнеться. Це великий жіночий гудзик, ну, тобто до жіночого одягу, не дитячий. От. Колись в мене вже ці гудзики були, я їх придбала на OLX і потім бачила на Віоліті. І тепер думаю, боже, чого я їх не викупила? Ціна була низька, бо продавець не розумів, що він продає. Навіть на Віоліті таке трапляється. Тепер дуже-дуже шкодую. Ну, звичайно, що лот продався. Хтось також розумів. Так, такі я нещодавно, ну, не зовсім нещодавно, але показувала розпаковку. Ось такі гудзики з отворами. Але ось такими дрібними квіточками, листочками, ручна підмальовка. Так, швиденько. Так, оце дуже-дуже старенький гудзик. Я їх придбала десь рік тому. Показувала розпаковку. От бачите, він такий рельєфний. Бо зазвичай сфотографувати його дуже-дуже складно. От, оце така оригінальна фарба. І з такими гудзиками треба бути дуже-дуже обережними. Тому що я придбала їх два, я їх викупила на аукціоні, заплатила дорого, чесно вам скажу, дорого. І оцей гудзик я зіпсувала, коли мила. Тобто я його намочила, взяла зубну щітку, так один раз стирнула. І вся фарба зійшла просто. Вона знялась такою плівкою. Тому що це така фарба стара. Вона просто знімається просто плівочкою, не стирається. Просто вся сходить одразу. Відслоїлась і все. Я вам скажу чесно, я плакала. Я сиділа і плакала, тому що я дотепер не можу зустріти гудзика такого. Це Австрія, скоріш за все, я думаю, тому що це їх квіти. Я його реставрувала, я шукала довго, от збоку тільки, бачите, оце залишилась оригінальна фарба. Оце все, що залишилось. Він був підтертий, тому я його і реставрувала, намагалась, щоб вже ж так, не зовсім новий, да? Але чесно скажу, я ну така розстроєна, ну що, ну підфарбований, це вже не те. Що хотіла вам показати ще, гудзики світяться.
Сподіваюсь, покаже камера. Ось, бачите? Навіть при такому яскравому, цей трошечки, цей зовсім-зовсім трошечки, цей з уранового скла. А якщо з лицевої сторони під фарбою взагалі не видно. Цей видно, а цей не видно. І, мабуть, хочу вам показати гордість моєї колекції. Ось такі гудзики. У мене їх три. Викупила я їх на аукціоні Віоліці. Коли викупила? Десь трошки більше року. Лот був дорогий, і я за ним спостерігала десь, чесно скажу, десь рік до повномасштабного вторгнення. Це повністю ручна розмальовка, це Чехословаччина. Сподіваюсь, камера фокусується, як ви бачите. От, ось такі гноми. Дуже-дуже рідкісний екземпляр. І коли після того, як Чернігів вже відігнали від Чернігова, скажімо так, бо в Чернігів вже майже не зайшли, коли я вже могла дивитись на гудзики, от дивіться, Чернігів був в оточенні майже 40 днів, да? На початку березня відігнали. Доїхати до нас не можна було. Весь квітень ми ще були в такому шоковому стані. І, чесно, десь в травні я дістала шкатулку з гудзиками, відкрила, закрила. Я навіть не могла колекцію свою дивитись. І потім десь вже влітку я почала потрошку розуміти, що мені треба повертатись до життя. Я доставала, відкривала, брала верхні гудзики, дивилась, клала, ховала шкатулку. З повернення було дуже складне. І от я дивилась в інтернеті, які лоти залишились, які продавці живі, з яких міст. І цей лот був в наявності. Я його викупила. Це були не перші гудзики, це були, мабуть, другі гудзики, які я викупила, але я вирішила, що мрії мають збуватись. Ну і хочу вам сказати, що до того моменту ціна була не така вже. Тобто ціна залишилась та сама, але ціни змінились. Тож, оце моя така гордість моєї колекції. Такий гудзичок. Да, шукаю півника. Ручна розмальовка, синій з червоним. Я два рази його викупляла, я вже розказувала. Ні, не знаходила, перепрошую. Перший раз продавець. Ну, це було давно, це було 3 роки тому, і продавець назвав, ну, таку ціну 1000 за ті гудзики. Ну, я не знаю, 3 роки тому 1000 за гудзики, так в цей зараз дорого. А потім, 23 лютого, я викупила тих півників в Маріуполі. Ну, звичайно, що вони не приїхали до мене. Хазяйка жива. Хазяйка жива, дівчині вдалося врятуватись, вона виїхала. І то велике щастя, хочу вам сказати. Далі. Далі покажу вам мої знахідки з барахолки. Ось вони. Так, з чого почнемо? Мабуть, почнемо з того, що в мене вже було. В мене був ось такий гудзик. Я його коли побачила, я подумала, що це кліпса. Але я все одно взяла її в руку. А, да, і це я придбала у нас на барахолці один давно. Давно-давно. Мабуть, до повномасштабного вторгнення, якщо чесно, не пам'ятаю. От. Бачите, який красень. На жаль, перлинка втратила покриття, але для мене це не має значення. І от мені трапився от такий гудзик. От що значить Чехія, яка займалась виготовленням прикрас. Ну, звичайно, і той в мене один, і той в мене один. От, але. Ну, не можна ж було лишати, правильно? Такі гудзики лишати не можна. І, по-друге, це ж показує різноманіття, да? Що були і такі, і такі. Ну, зараз я бачила, такий на OLX продається 150 гривень за один. Гудзик. Дуже-дуже класні. Важкі. Дивіться, яка форма. Всередині. Тобто, бачите? Бачите, всередині порожні, такі дуже-дуже гарні взагалі. Бачу. Я перепрошую, зависаю, нічого не можу зробити. І
Всі ми звикли до набірних брошок, да? Це для нас не новина. Коли я зустріла оці наборні гудзики, набірні, мабуть, перепрошую, я була здивована, бо я таких ще не зустрічала. Але вони в такому були поганому стані, потерті, бачите, взагалі втратили покриття. Що робить? Звичайно, я вибрала два найкращих і забрала в колекцію для прикладу, тому що такі гудзики треба мати в колекції. Я знаю, що і брошки втрачають, до нашого часу покриття майже не доходить. Ось оці намистинки нижнього ряду, мабуть, кращої якості, вони всі-всі ціленькі, а верхні, мабуть, були темні, темно-сині, мені здається. Вони втратили покриття. І тут зелені також втратили покриття. Ось такі на лісці. Я їх не чистила, тому що я боюсь ще більше їх пошкодити. Так обережно попротирала і все вологою серветкою антисептичною. Ось такі красені мені трапили. Не можна ж лишати такі гуди. Взагалі, це окраса колекції, розумієте? Зараз таких гудзиків нема, набірні гудзики. Звичайно б, я не відмовилась мати такі в гарному стані, але я сподіваюся, ви вже також побачили, які були гудзики, і набірні також. Далі хочу запропонувати вам ще одну розпаковочку і нагадати гудзики, які я вже показувала. Ці гудзики мені також допомогла знайти на торговій площадці «Шафа» моя підписниця, пані Наталя. Я вам дуже-дуже дякую. Писали продавцю, тому що «Шафа» мене не пропускала. Я там була зареєстрована також до повномасштабного вторгнення. Але там щось було з паролем. Коротше, довга була така мудахінь. Перепрошую за таке слово. От, але мені вдалося, до речі, я дуже-дуже вдячна продавчині, яка надала додаткові фото, відправила одразу в той же день, що я навіть не розраховувала. Бачите, як запаковані. Давайте подивимось. Вона навіть дозволила мені вибрати гудзики з тих, що були, тому що це гудзики ручної роботи і вони різні. От ми з вами побачимо. Ви вже трошки бачите, да? Ось такі гудзики. Да, точно. Вона мені навіть прислала ті гудзики, які я вибрала. Спитала в неї, чи я можу вибрати, вона дозволила, вибрала з гудзиків і прислала мені, я їй дуже-дуже вдячна. Ось такі гудзики ручної роботи, знизу таке в нас молочне скло, потім, я не знаю, мабуть, імітація квітки, да? Тому що зелені оці такі смужки різнокольорові і ось така імітація. Квітки – це все нанесено склом, не фарбою. Ось такі гудзики на ось такій латунній ніжці. І я вам зараз нагадаю, попередні мої гудзики, я показувала розпаковочку ось таких гудзиків. От, бачите? Ось такі красені ручної роботи. І показувала, в мене їх три, зараз побачимо, чи вони помістяться, ось такі. І тепер у мене ось три різновиди ось таких скляних гудзиків. Бачите, просто боюсь, щоб вони не впали, бо як зараз порозкочуються, вони ж можуть і порозбиватись. Покажу для тих, хто не бачив, для тих, хто бачив, нагадаю, перепрошую. От ось такі гарнющі гудзики. Пані Наталя, я вам дуже вдячна. От обидві мої помічниці в цьому відео – це пані Наталі. Що ж, покладемо, мабуть, ще гудзики, подарунки. Так, там ще був подарунок запонки. Там десь до мене має приїхати запонка
Я виграла на аукціоні, і тоді вже покажу вам, бо я вже давно також обіцяла показати мою колекцію маленьку запонок. Так, і оце такі мої знахідки на барахолці. Перепрошую, що так, ну от, так вам буде краще видно. Що ж, дякую, що заходите, заходьте ще, сподіваюсь, вам цікаво. На все добре!